150 дев'ять справ. Спочатку вони всі були опрацьовані на робочій групі, і сьогодні ми працюємо по таких питаннях. Це видача посвідчень вперше 37 справ, видача посвідчень повторно 10. Внесення запису до посвідчення в зв'язку зі зміною групи інвалідності учасникам ліквідації наслідків на аварії на Чорнобильській АЕС, категорія 1, серія А, 7 справ, і розгляд справ, які повернулися вже в нас із спірної комісії на виконання рішення спірної комісії Мінсоцполітики. У нас на сьогодні повернулося таких 5 справ.